ви гроші без справляєте? Ось, де? Ось, у колоні наречених білий колір суконь переважав, але був далеко не єдиним. Лавандове вбрання приготувала для параду ужгородка Софія. Це присутній лавандовий колір, тобто я дівчина лаванда, тому що це заспокоююча квітка, і я така спокійна гавань для мого чоловіка. Це символічно. Антоніна та її подруга вирішили не йти пішки, а поїхати у загальній колоні на велосипедах. Бути яскравими, ми молоді, сповнені енергії, яскраві. Скільки вас? Восьмеро. Наречена і дружка. Уже втретє одягнула плаття для параду ужгородка Андріана. Я не вперше на параді, уже втретє. Чому мене це заінтересувало? Тому що це дуже цікаво. День проведений насичено. Ти можеш себе відчути принцесою у цей день і просто покайфувати. З поштової учасниці рушили маршем через центр міста та інший берег річки Уж до площі біля обласного драмтеатру. Попереду крокував оркестр закарпатської поліції. Найпомітнішими у колоні були дві фігури – ангели на ходулях з ростом більше 3 метрів. Ми якби представляємо циркову студію «Dragonfly» на ходулях, щоб возвишатись над усім парадом, ангели, щоб благословляти наречених. На головній сцені свята ведучі представили наречених та оголосили переможниць в 11 номінаціях. Це власниці найкращих суконь, букетів, зачісок тощо. Там виступили танцюристи Бліцу і циркачі студії Dragonfly. Презентували колекцію дитячого одягу від дизайнерки Роксолани Новак і провели благодійну акцію. Гроші за танці з дівчатами підуть на допомогу дітям в міській лікарні. Ну, уже дуже популярна атракція, вона відстає від регати, тому що 2 роки не проводилася в зв'язку з певними подіями. Цього разу понад 70 наречених. Фішкою цього параду було, що в 10:00 був ранковий забіг наречених. Це була одна основна така, ну, дуже крута фішка, красиво, як в тому фільмі, коли наречена втікає від жениха. А далі було цікавих пару груп, зокрема у поп-арті такому стилі, Мукачево, як завжди, на висоті, Виноградівська група, велонаречені, оригінальна група. Після концерту на площі свято продовжилося вечіркою для наречених у нічному клубі.